Грибники знову губляться в лісах. Розпочався сезон опеньок. А тому із лісу вже сімох вивели рятувальники. Вони запевняють, кількість загублених цього року у лісових масивах перевищує усі рекорди. По кілька діб шукали грибників в Очнянському, Ніжинському та Чернігівському районах. На даний час деякі заходи, це квадрокоптери, інші технічні засоби, вони не виконують в повному обсязі ті завдання по пошуку людей, тому собаки – це актуально то, що може знайти, тому що люди часто і густо вони теряються в лісних масивах, в полях, і технічні засоби не завжди можуть знайти людину. Там, де техніка безсила, чернігівські рятувальники застосовують лапу. Підемо людей шукати. Цю команду бельгійська вівчарка затямила із маличку. Запах людини не сплутає ні з чим, переконує її кінолог Володимир. Рядом. Рядом. Люди. Люди. Іще вперед, люди. Бо шукає грибників за особливою методикою. У Чернігові є така методика пошуку верхнє чуття. Тобто собака іще не нижнім чуттям, человека, то есть не надо давать именно понюхать вещь какую-то. Для нашей собаки, для нашей методики достаточно просто дать команду «люди». И она знает, что надо найти человека. Она слышит запах человека, потому что мы изначально, когда она еще была щенком, мы мотивировали ее на мячик, мы показывали собаке закладку, там, де сидить чоловік. Кінологічна служба в Чернігівському обласному ДСНС нова. Її створили спеціально для пошуків людей. Нині грибників шукає лише дві собаки. Люди, молодець! Ось так, люди! Хорошо! Молодець, люди! Ледь не щодня лапа та Тоша у відрядженнях. В перервах відточують свої пошукові навики. Не вчать їх лише агресії. Стей. Сідь. Да. А що? Собаки-рятувальники поки що є лише в обласному відділенні. Чернігівщина – одна із чотирьох областей України, де пошуками людей займаються собаки.